Команди у повному складі готові змагатися. Настрою тільки один – на перемогу, провести класний час у такій хорошій компанії, як тут зібралися таких поважних людей, бо спорт – це класно, це круто. Ми тут перезнайомимося, побачимося і поміряємося силами. Всеукраїнський турнір пам'яті воїнів ЗСУ, які загинули під час збройної агресії РФ проти України, зібрав в Ужгороді учасників з усієї області. Команда «Проспілка», ми участвуємо в близькому, наш ліцей увійшов у «Проспілку», і ми хочемо виступити на 30-х іграх, бо це виходить 30-ті ігри «Проспілкові», і хочемо показати хороший результат. Команда в нас молода, молодий директор, і хочемо показати свої найкращі результати. Серед учасників змагань – члени профспілок області – освітяни. Поборотися за першість у спорті приїхала і команда ветеранів. Як і на полі бою, так і на спортивних локаціях боротимуться за перемогу. Наша команда складається фактично з ветеранів ЗСУ, які звільнені по тим чи іншим причинам. Ми постійно приймаємо участь в таких заходах, самі організовуємо такі заходи серед ветеранів. Дуже добре, що ці заходи є. Якраз через такі заходи ми стараємося повернути наших ветеранів, які звільнилися, до адаптації в суспільному житті, знаходження себе у спорті. В одному залі наповну тривають змагання із дартсом, в іншому тільки розпочалася гра у волейбол. Змагалися за першість команди також у таких видах спорту, як шахи, шашки, кульова стрільба та настільний теніс. Турнір проводиться по 6 видах спорту. Приїхало, прийме участь 11 команд, біля 150 учасників. Ми, а також для нас основна мета була, це зараз адаптація воїнів-захисників до життя. Участь приймають команди, які сформовані з правоохоронців, підприємств, установ, організацій, а також є і збірні команди галузевих, галузі народного господарства, які виставляють збірну команду. Участь у змаганнях взяли понад 150 учасників. Під час заходу провели також і збір коштів на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.